І знову всім привіт. Чергове диво з Китаю пишеться на Vivo V23 в якості 4K. Спеціально, щоб в курсі були, тим паче у нас є Vivo V23i, тому показую, знаєте, щоб ви і якість в камери побачили, і за компанію в профтелефон трошечки от розкажу. Ціна, в принципі, от не кусається при умові, що ви будете купувати 6 ГБ 128. Є там, купуєте трошечки крутіше із 8 ГБ, то вже ціна більше йде, але враховуючи, що я сплатив іще мито 1700 гривень, то я не знаю, знаєте, чи є смисл переплачувати за таке. Я вибачаю ще, що інколи використовую російські слова. Вкриваємо упаковку, пишемо зазвичай 7 разів, щоб, знаєте, бо працюю, то щоб треба, щоб все добре було, тому інколи приходиться вскривати. Упаковка, в принципі, ціла, єдине, що пишеться, пошкодили і вскривала, я так думаю, що митниця є. Вскривали упаковку, точно всі побачать. Є в комплектації у нас, звісно, іде із кераміки. Отут в чому плюс, знаєте, в чорненькі в погані йдуть, по, ну, скільки використовував. Компанія змінила трошки упаковку. Я думаю, всі пам'ятають, що в них в більшості всі жовті чорним йдуть. У нас є в Poco X4 JT. В принципі, в конкуренти його хотілося би сказати. Єдиний, у котрого є плюс, тільки що оплата з допомогою в телефонах і все. Тут в теорії в телефон вкрутіший буде по всьому, по в камерам, по процесору, звісно, бо тут використовується в Qualcomm 870 іде 6,58 технологій AMOLED, тобто вже екранчик у нас крутіший. Упаковка висовується не дуже комфортно. Знаєте, хотілося б сказати, що все добре, але, блін, дійсно не дуже так все легенько. Так, вскриваємо упакування. Звісно, в комплекті у нас є чохол. Компанія ніколи на цьому не економила. Тим паче в комплекті у них йшли якісні чохли. У нас є скрипка. Є цікава дуже інструкція на китайському, котру ніхто не читати не буде. Чохольчик. У стандарті, знаєте, хотілося б щось і придумати, але чохол як чохол. Є у нас є живлення 80 Вт. І щоб ви побачили, USB-C звичайне і Type-C іде, і гляньте цю дуру. Знаєте, я читав і дивився інших блогерів і сказали в 36 хвилин. В теорії повинна десь в 30 хвилин йти. Але, знаєте, був у мене інший телефон D160, і там було дуже вдовге. Так що, знаєте, сказати, що все класно, от ні. Відчувається, що в китайці його трошки полапали, бо в пальчики у нас лишилися. Стильна в камера, така ж сама в копія в Poco X4 GT, іде єдине, що вказується 64 в пікселі. У нас є стандартна ширококутна і, звісно, для мікро. Є в каркас, знову зекономили все із пластику, іде в кнопка включення. Окей. USB-C, сім-карти, тільки дві сім-карти і все. Мікрофон, динамік є. Тут збоку кнопочки гучності. В цілому, в плані, в дизайні все дивиться круто. Ну і звісно, із Vivo, щоб ви побачили, він компактніший. 6.44 йде, 6.58 по пам'яті. От спеціально показую, щоб ви побачили їх. Все ж таки Vivo компактніший, але знаєте, і враховуючи і мито, я б, ну, скажімо, і там є плюси, і там є плюси. Так, єдине, о, шкода, знаєте, дорікали мене за, що я вмикаю в телефонах російську, тоді що включаємо? Інгліш. Нічого, в тим, хто треба, то всі, знаєте, в курсі будуть, що і так. Там пункти, в принципі, нічого такого цікавого, і ви не побачите. Підключатися до інтернету, ну, не смисла не сильно, я побачу, але підключимося. 8.
Так, всі побачили, щоб підключилися. А то, знаєте, всі казали, що не встигають вписати. Щоб ви побачили і з-під низу. Ну, він в тонший іде, і з рамками, отут, от коли взяти, ну, компактніше іде, і відчувається, що в телефон у нас трошечки вкрутіший. 8097. Є, підключаємось. Вибачте, до клавіатури я до свого телефону звикнути, ну, не хотілося б, але не виходить, а тут ще звикнути до цього дива. В чому плюс? В телефоні використовується сканер в екрані, це та штука, в котру я дуже люблю в телефонах. Я не знаю, я спеціально в Samsung із-за цього пленку плівку вкупив, щоб, аби не скло, щоб сканер використовувати. Так, skip, yes, important data, back gesture включаємо, щоб комфортніше було, щоб, знаєте, це єдине, ще зісканируємо обличчя. Next. Ох, я тільки встав, то я такий впрям'ятий, що, знаєте, що тільки що танком переїхали, але й таке в житті буває. Так, включаємося вперше в житті. Окей, get. Є. Включився в телефончик, спускаємо шторочку. І знову, із недоліків телефону. Єдине, що тут немає оплати з допомогою в телефону. Все. 80-70 дракон іде. DDR5, UFS 3.1, скажімо, впічканий, він всім, чим тільки існує. Тобто для ігри, для всього він комфортний буде. У нас в дзвінках диктофон встроєний є, тобто ви комфортно спілкуєтеся із людьми і пишете, і ніхто не в курсі буде, що його впишуть. Спочатку трошки в китайщині, але це не дуже, ну, смертельно. У нас є тут диктофон, включається в керування розумним домом, є в калькулятор, хто рахує погано. Звісно, змінюється в теми і більше, в принципі, тут цікавого нічого, окрім оце включається вся в китайська, я вибачаюсь, штука хрень, і досі слово її не придумав, як то на українській сказати. Ну, вказується погодка, дистанція, скільки ми походили. Але просто, щоб ви побачили. За диктофон вказав спочатку. По екранчику, що у нас цікаво, підключається інтернет. Ну, звісно, всі побачили, у нас є і 4G, і 5G, але поки що в Україні у нас тільки 4G, в тому ми ще трошечки, скажімо так, в танку. Що у нас тут із цікавого є? Підключення до телебачення, вкидання зображення на телевізор, скажімо, всі в ті плюшки, єдине, знову акцентую, немає оплати за допомогою в телефону. Для когось це критично буде, окрім Леоніда. У мене є в карточці, так що, знаєте, я, ну, не турбуюся. В теми у них дуже класно все зроблено. У нас змінюються і шпалери, у нас є іконки, змінюється все. З прямими і з руками, то в телефон, знаєте, ви і зробите під себе на 100%. Так, і знову, все на англійському дабл, так, тулок, це блокування екрана в підняття, щоб цей, оця класна штука, тук-тук, і включилося, і розблокувало. Я сподіваюся, що всі побачили включення екрану, і включається, і спрацьовує ідеальніше. Тут в претензії взагалі ви от не побачите. Йдемо по екранчику. Автоматична і зміна яскравості. По мінімуму, по максимуму. Ну, от у нас є Vivo за тепер 15 тисяч гривень. Я спочатку думав, що він трошки дешевший, знаєте, в тому так якось з відео трошки пішло в мене не по плану. Є, оце включаємо 100%. Я не знаю, от гляньте, хто із них краще. DC Dimming, я сподіваюся, що всі побачили, що в телефоні є шим. Але тут включаєте режим розробника і включається DC Dimming, все окей. Звісно, в комфорт
Окей, у нас є функція в покращення зображення, але тільки співпрацює там з спеціальними додатками, в тому, знаєте, от не чекайте в диво, що все у нас так в класно і круто буде. Так, включаємо HDR, авто є, скрін дисплей. Що тут інтересно? Ну, знаєте, от є люди, хто от не люблять, щоб там було... був отвір в екрані, то заховали його. І така штука, от є, і такі от люди включаються і змінюються. Звук. Так, тут, я так думаю, цікаво. Єдине, що, знаючи, в компанії тут у нас буде стерео ще. Чи ні? Здивуйте мене. Ну, будь ласка. Стерео. Ну, єдине, що знаєте, на китайській, коли ми включаємо трошечки не те, для того діла у нас от колись був такий пункт, я не знаю, чи в цю флешку буде читати, бо знаєте, це дійсно, це сама дешева, яка існує взагалі, я на Аліекспресі купив, і це Realme виявилась пісня єдина. А ні, є щось нормально. На проценті, кіпів. Скажімо так, знаєте, стерео тут є, але сказати, що воно добре, допоможе ЗСУ. Збройні сили, ми у вас віримо, браті, ви найкращі. Так, по стерео тут є, але якість звучання, на прикладі, от навіть був в мене Oppo в K10, там краще було. Набагато. Дійсно, я не хочу лукавити, чи то, що із флешки читається, я не знаю, він спеціально в чехла вдягнув, знаєте, щоб не примахалось. Камера прикривається на 100%. Да, братці, тут все окей. Флешку побачили за компанію всі, читається все, в нас, в принципі, круто йде. Тут в претензії, в принципі, от нуль. Так, звучання всі почули, включається вібрація, в чому плюс, змінюється інтенсивність. І класно, що нарешті вже якісна вібрація іде, не та, знаєте, дешева, що в телефонах використовується там за $100. Ми вже її відчуваємо, в тим паче в телефоні є в Dolby Atmos, в теорії, в котрій допоможе звучання, щоб було іще і краще, але це вже вкинемо для повноцінного, знаєте, по плану я їм буду трохи користуватися, в тому, знаєте, я би не хотів би і сказати отак із льоту, все класно, там в телефон от бомба. По-перше, от оплати немає. Я і звик із собакою йдемо на прогулянку, я в карман телефона вкинув, іду і за каву плачу тільки із термінала. Тут вже доведеться із собою іти із грошима. Так, братці, буває таке, але це не дуже смертельно. Статус бар, я сподіваюся, що все в курсі. Захотіли, включаємо у відсотках, щоб акумулятор показував. Тут, в принципі, все класно іде. В додатки, я не думаю, для когось цікаво. Це пункт, в коли, не дай Боже, будуть бити, чи щось сталося, вкласаєте живлення, і будуть спасати, там скидуються в координати всякі плюшки, смски для когось, але я не знаю. Ну, знаєте, враховуючи, що в Україні війна, то, в принципі, це штука актуальна іде поки що. У нас є в керування в додатками спеціальний доступ, автоматичний запуск, оце класна штука, бо інколи я в Samsung, кстати, скільки іскав, щоб із годинником включав і працювався, то так і, ну, цього пункта не знайшов. Хто в курсі, відпишіться, буду вдячний, де воно включається, автоматичний запуск додатків. Є. Асоціаційний запуск, я не думаю, що цікаво, дисплей овер для екрана, що якісь є, використовуючися додатки, клонування у нас є, але по факту я не думаю, що всі клонують.
У нас рядом, чи всі. Бо в когось, ну, от, щоб ви побачили, більше вклонуться в китайські, ті, що ми звикли, от ми їх от не побачимо. По акумулятору, звісно, є там і супераакумулятор, акумулятор іде з 5000, тобто для використання це із головою вистачить. Єдине, що по екрану я упустив, він іде 120 герцовий. У нас спеціально, я не знаю, а де цей пункт взагалі знаходить? Screen display. Оце включається 120 Гц, 60 це включається автоматично. Ну, знаєте, от знаю, по скільки використовував, скільки вписав ігрових тестів, у компанії от Realme є обмеження на кількість в кадрів в секунду. Тобто, ні, є способи обходити цю штуку, але акумулятор буде більше з'їдатися і сідати, звісно, більше. Для когось це треба, а для когось ні. Так, Flexible Windows, движущиеся окна. Я вибачаюся, знову-таки, я не знаю, як це переводиться. Quick Return. І знаєте, от ти дивишся і знову, і згадую я в телефон, що в мене були з останніх Oppo і OnePlus. Ті самі пункти. Дитячий простір у нас є для старших людей, для автомобіля і сон. Щоб ви просто в курсі. Бріно, я ніколи їм не використовував, і знаєте, ну, вдруг для кого цікаво, то буде, щоб ви в курсі були, що така штука існує. І звернуючи, звісно, у нас є тут російська от мова, але я вже буду принципіально включати англійську, коли в телефоні от не буде. В тому, хто треба, ті зрозуміють, в тому, хто ні, то вибачте, я не збираюся, знаєте, під когось підстраюсь. Тут включається пункти, оцей цікавий, щоб включення екрану, коли піднімаєш в телефон. Ну, я не знаю, ну, для когось ця функція класна, я її ніколи не включаю, тому що акумулятор більше з'їдається. Єдине, цікаво, втрив пальці і скріншот от робиться, але в те саме ви і зробите гучність і живлення, знаєте, і сенсу такої, ну, в такій штуці, от я от не побачив керування єдиною рукою, тим паче не дуже цікаве about device. Що у нас вказано, щоб ви побачили? Ну, звісно, іде Realme там в 3.0, в кого я не помиляюсь, але треба, це в телефон чисто для Китаю, то краще включити в китайський VPN, тоді все скачується, все класно. Вказується девайс Q5 Pro, є 24 в 32, використовується 123 в Qualcomm, 870 вказано RMX 3372 Realme UI VIF 3.0, але думаю, знаєте, коли вже в контрольній буде, що я там буду оце бла-бла-бла, то там уже все буде по-інакшому. Збільшується в пам'ять. Цю штуку в цій компанії краще не включати, бо я читав, що більшість типографів сказала в переключення між по фото і відео, тоді притормажу. Я скільки включав, ніколи такого не побачив, але ну, їм же ж заплатили, то значить, знаєте, отак і повинно бути. 6 ГБ вказується, в 12 Android іде, ну там із процесором, із версією, я не думаю, що для когось цікаво. Тут у нас є в Dual Mode Audio, це підключається в два телефони і зробити звук. Оце, щоб як спочатку я сказав, Receive Dimming ви от не побачите. Як він включається? About Device. Прошивка About Version. Тут здається. Не сюди. Не сюди. User Agreement. Ні. Дійсно стрільно. Де там прошивка вказує? Вибачте за емоції. Щось тапається. Де по прошивці? Agree. Є. Change. А, це змінюється ім'я. О,
стартнули, ми все ж таки прошивці, і в теорії тут буде пункт, щоб включити от режим розробника, щоб ви побачили, як включається DC Daemon. Ну, для когось воно, щоб ви побачили, скільки скачується, скачем About Version, але нас цікавить інше. Автоапдейт. Включаємо. Нічого, нехай скачується. Ми не стісняємося. Єдине, де його втапнуть в процесор. Ні, модель, RAM. Боже, мені дійсно стидно навіть. Android 12, не тут, не тут. Це 12 Android, всі побачили. О, Bio. Збірка. Перепрошую, я просто вже, ну, на англійській, трошечки, знаєте, як перший раз, ішкам пункт девелопер у нас є. І що у нас тут цікаво, девелопер включили, у нас є в пункті Bluetooth Audio, OM, розблокування системи, ну, знаєте, вдруг ви в перспективі задумаєтесь шити його. І дещо в те, що сказав там один крутий блогер, що включається DC Daemon. Чи то він із оновленням приходить? Так, чи то я сліпенький, чи то пізніше трошки включимо уже в фінальному відео, щоб ви побачили. Ну, поки що DC Daemon. О, є DC Daemon. Бабам-бабам, і включив. От дивіться, щоб ви побачили от по екрану. В принципі, і так в DC Daemon, знаєте, ви от не побачите. А коли ви його включите, ну, в теорії стане іще краще. По факту я використовую Samsung, і знаєте, і там така штука, як DC Daemon, абсолютно ніколи мені не треба була. По камері я акцентував, що у нас є 64 пікселя, включається 4:3. Звісно, включаємо 16:9, штучний інтелект, HDR Auto іде. Так, що цікаво із пунктів у нас є. Вкинемо, щоб в курсі були, який в телефон використовуємо. Level Flip Vacation. Це нам не треба. Хейф, не знаю, що переводиться. Вибачте, вперше на англійський в телефон включив. Давайте спробуємо. Ну, не знаю. Здається, ну, Vivo. Нормально. А ширококутно. Ну, знаєте, із ширококутом тут взагалі в дно йде. Вона тут більше для галочки іде використовуватися. От стандартно, от дивіться, от я кінжал із фоткав, оце деталізація. Букви ви побачите, в компанію в кінжала все побачите, і деталізація ідеальніша. І це при тому, що я не включав 64 пікселя з портретом. Знаючи компанію, то повинно все ідеально бути. Ну. Так, але тільки дійсно акцентую, от я в прийнятий тільки встав, тоді не дуже все і класно буде. А де в портрет? Ні, обличчя я побачив, 16 пікселів побачив, а де функція портрет? Пофоткаємо, кому цікаво буде, все ж таки глянете, 64 пікселя, це така функція є, знаєте, от для галочки, і в кому похвастатися, в когось є 16 сантиметрів, а в когось там 18 чи 19. Оце щось в те саме йде. У нас включається впрошка. Це бомба, хто із прямими, із руками знімається дуже класно і якісно. Тут претензій от нема. В панорама ультрамакро. Я так і не знаю, для чого ця штука, але знімемо. Ну, включили. Для кого цікаво буде, то гляньте в прикладі. Пункт Movie. Для чого я всім акцентую включати його? По-перше, стабілізація йде, і в
По-друге, включаєте ширококутну в камеру, стабілізація у нас тут буде. Стокові в камері ви стабілізації от не побачите. Плюс, хто із прямими з руками, ви справляєте ISO, витримку і все повністю, і буде вже трошечки комфортніше, скажімо так. Таймлепс у нас є до відео. Це ця функція, в котру я взагалі в телефонах обожнюю. По-перше, стабілізація включається, коли ви десь на вулиці, на природі знімаєте, це дивиться дуже класно і якісно. А і ID-фото. Я так думаю, що це для документів, текст-сканер, TilShift не цікаво. Що у нас із відео? І тепер отут в телефон на куски порве всі інші, показує чого. Включаємо 4K. Є, включаємо 4K 60 FPS. Тобто в телефон, в котрого 760 тисяч, і там і в мене був Oppo, і в мене був OnePlus, тут 870 у нас пишеться 4K 60. Так, стабілізація стандартна, ви не побачите, вона тільки включається в 30 кадрів в секунду. Але в браці і тіть воно включається і пише, чого, як. Добрий день, ми з України, слава Україні, героям слава, автофокус включається і спрацьовує ідеальніше. Браці і тіть воно включається і пише, чого, як. Так, вибачте за емоції, ширококутна камера і включається. Я не думаю, що тут зі стабілізацією буде, ну, в 1080 і 30, але таке. Це, знаєте, для акцентую, що таке діло в телефоні у нас все, в принципі, включається і спрацьовується. Штучний інтелект. Для інформації інколи включається і спрацьовує дуже класно. Стабілізація. Пишеться 1080 і 60 в кадрів в секунду. Але, як кажу, в краще потім глянете в приклади, по фото і відео. Знаєте, от я в більшості знімаю і пишу в телефон штук 100-150 по фото і ще і відео у нас багато йде. От я в більшості знімаю і пишу в телефон. Ну це щось типу, як Samsung знімає по якості. Так, вперше зустрічає пункт Street, це вулиця. У нас є JPEG 16 до 9. Чесно, я взагалі не знаю, що це таке. Вказано 24 мм. Я думаю, що це для портрета чи для чого. Використаємо, пофотаємо, побачимо. Я кажу, це у нас тільки вперше таке, знаєте, довге і нудне знайомство іде. Зйомка в темряві у нас є і звичайна Pro і автоматична. Я не знаю, для кого буде цікаво. Ну, не автоматична, а штучний інтелект, але таке діло є. Так, стріт є, відео включаємо. Що у нас іде із селфі? Прибрав стірку. Перший раз, щоб ви побачили, що впишеться на Vivo V23, спеціально показую, що із якістю. Хотілося би плакати, чесно. Я сподівався, що, знаєте, там буде 4K вписатися, але фігушки. Знову всім привіт, ми з України, слава Україні і героям слава, ми тільки встали, в тому в трошечки прим'яті. Давайте глянемо на це обличчя. Знову всім привіт, ми із України, слава Україні і героям слава, ми тільки встали. Стабілізація, в дитяче взуття, знаєте, от є от люди, хто вміють знімати, а є хто? Леонід. Так, так, так. 16 пікселей. Давайте спробуємо. Портрет. Знаєте, от чому плюс, що тут із портретом, от із Vivo трошечки повколдувати треба. Із портретом. Із плюсів. Я із цілими, із вухами, і прическу, в принципі, от не спортова. Із футболка. Біла сіла, де вказано, я так думаю, в кому, в куди йти. Всі і так в курсі. І стандартна ідея, тільки я вдивився не в ту сторону. Я акцентую не на обличчі. Деталізація ідеальна, я кажу, що в камері все краще. А на взутті, в дружини,
все класно йде. Скажімо так, і селфі, і в камери у нас все окей, і спроти там все круто. 64 пікселя включається, все в клас. Екран ідеальний. Я не знаю, кидайте, знаєте, в камнями Леоніда, але я обожнюю екрани зі сканером в екранах. Це просто вказка. Ти притискаєш, от не відчувається, що, знаєте, дешевка. Звісно, збірка. Давайте підемо цей. Це в копія в Poco X4 GT. Абсолютно в копія. Взагалі, в причому. Vivo в плані дизайну дивиться цікавіше в 1000. Взагалі, ну, вкрутіше. Але ви враховуєте Helio G96, і що у нас 870-й дракон, плюс 5 ГБ пам'яті йде. Єдина функція, що у нас відсутня українська, це в перший недолік його йде, і сплати телефоном немає. Для більшості це не дуже є проблема. Як в телефон, це, я кажу, це імба, браці. Я сподіваюся, що в ігрових тестах він покаже і ще крутіше, в чим він є. І з плеймаркетом, знаючи компанію, тут проблем ми от не побачимо. Вкупувати чи ні, я завжди акцентував, у вас є для цього що? Свій мозок. Вчіться їм думати і не слухати в тих довбаних блогерів. Слава Україні!